Підсумки тижня на Богуслав FM. Друзі, всім привіт, Михайло Кривошеєв з вами. Чудовий сонячний спекотний недільний день. Маю вільну хвилинку і вирішив провести її разом з вами. І захотілося мені сьогодні поговорити чомусь про засоби масової інформації, зокрема про радіостанції, які працюють на теренах Таращанщини. Розпочну свій спіч з того, що, друзі, я думаю, кожен з вас погодиться зі мною в тому, що коли ви хочете вдома покласти плитку, ви не кличете для цього бібліотекаря. Зараз поясню, до чого це я веду. Для мене питання журналістики досить таке гостре. Я до нього завжди приділяв багато уваги, тому що свого часу, у 16-му році, сам мав чудову нагоду закінчити школу журналістики «Нова медіа» під керівництвом Руслана Кохарчука, відомого в Україні як журналіста та медіа-експерта. І я знаю, як це має бути, як це має виглядати, і з прикрістю спостерігаю з тим, що відбувається не тільки у нас в Тараші, а й загалом в Україні. По-перше, я не сприймаю засоби масової інформації, які знаходяться в приватних руках, а в Україні в нас чомусь майже завжди так. І, ну, тому що якщо є власник, скажіть, навіть не так. Я не сприймаю ті засоби масової інформації, власниками яких є політики, люди, які зав'язані в політичній діяльності. Більшість засобів масової інформації в Україні, в цілому державі, саме такі. Зокрема, і дана радіостанція, про яку я сьогодні хочу поговорити, я буду старатись якомога менше вживати її назву, даби її не рекламувати. Отже, ця радіостанція також знаходиться в приватній власності, і власник є людина, яка здійснює політичну діяльність. Значить, в останньому випуску своєму «Підсумки тижня» журналісти звинуватили вашого покірного слугу в тому, що я а. ховаюсь від них, б. що я заборонив своїм підлеглим спілкуватися з ними. І третє, що я боюсь звітувати перед громадою. Дозволили також у мені в виступі припущення, що я просто злякався, що я не готовий до там, відкриття якихось там питань. Згадували моє минуле, що в минулому я був КВНщиком, що вони це знають і таке інше. Ну, підемо по черзі. Значить, злякався, не злякався, ну, вони не страшні, по-перше, там працюють досить симпатичні люди, щоб їх боятись. Інше, я живу в Тараші, всі знають, де я живу, мій кабінет ніколи не зачиняється, тому боятись мені, в принципі, я не звик, якби я боявся, то, напевно, це все було по-іншому. Закритість. Журналісти даної радіостанції присутні абсолютно на усіх засіданнях, виконкому, сесіях, просто спілкуються з підлеглими, зокрема з моїми заступниками. Це Остап, Олександр Юрійович Корнієнко, Павло Вікторович, керуюча справами Потеряйко Світлана Анатоліївна, секретар ради Смельженко Віталіна Миколаївна, там начальник фінуправління ВОЗНО Людмила Васильівна, старости неодноразово давали їм коментарі і продовжують це робити. Тому щодо заборони підлеглим коментувати ті чи інші факти, це абсурд. Щодо закритості, знову ж таки, це фейк. Фейк і маніпуляція. До цього ми також зараз дійдемо. Чому, власне, я відмовився і відмовляюсь з ними спілкуватися? Тому що, а, я не вважаю даних людей професіоналами, поясню чому, і б, мені дозволю собі припустити, так як дозволяли висловлювати свою думку журналісти в мою адресу, мені здається, що це йде банальна маніпуляція, пов'язана з тим, що свого часу, в жовтні місяці, на початку жовтня, я відмовився купити потужності радіостанції, про яку зараз іде мова, що знаходиться в місті Тараші. Значить, щодо непрофесіоналізму. Всі журналісти, які приїздили від даної радіостанції, коли ми їх запитували, посвідчення журналіста, редакційне завдання, питання поставало щодо акредитації, вони дивились на нас квадратними очима, повідомляли, що вони позаштатні кореспонденти. Щодо запитів. Знову ж таки, на всі письмові запити ми давали відповіді своєчасно, не давали відповіді на деякі запити. І от знову ж таки поясню чому. Коли
серйозно, як вони себе позиціонують, радіостанція, надає письмовий журналістський запит до органу місцевого самоврядування і вказує, що просимо Таращанську міську раду надати відомості щодо того на території Миронівської територіальної громади. Я не буду збирати дані про Миронівську територіальну громаду для того, щоб вам її надати, шановні. Тому навчіться писати запити, і ми будемо відповідати. Знову ж таки, професійність. Чому більшість, якщо не всі журналісти, кореспонденти даної радіостанції знаходяться поза штатом? Дозволю собі припущення, що так як це фірма, яка заробляє якісь там гроші на рекламі, хоча мені розповідали, коли пропонували купити дану радіостанцію, що вона надприбуткова, коли працівники знаходяться поза штатом, їм простіше, я маю на увазі дирекції радіостанції, платити податки. Вони заощаджують на податках. А це моє суб'єктивне бачення, мені так здається. І друге, що мені здається, це робиться для того, щоб уникнути юридичного зв'язку між радіостанцією і між кореспондентом. Якщо кореспондент щось накосячить, а враховуючи, що профільних журналістів у них на радіостанції немає, така вірогідність досить висока, в суді радіостанція могла сказати, це волонтер, він просто допомагав, ми за нього відповідальність не несемо. Так як це передбачає закон, засіб масової інформації, телеканал, радіостанція несе відповідальність за те, що вона ретранслює. Тому от мені здається, що така от атака в мій бік з боку радіостанції пов'язане з тим, що відмовився її свого часу купити, і з тим, що у них немає професіоналів, тому для них це виглядає так. Я конкретно неодноразово пояснював кореспондентам, журналістам, я не знаю, як вони себе там називають, про те, що в мене зникло бажання з ними спілкуватись, хоча я завжди відкритий для всіх журналістів, для звичайних громадян, мені немає різниці, хто переді мною. Після того, коли вони дозволили, вони мають на увазі радіостанцію, дозволили собі на початку нашої каденції порівняти Богуславську громаду і Таращанську. Але при цьому вони порівняли її тільки в трьох аспектах. Це бюджет, це апарат міської ради і витрати на цей апарат. При цьому вони, якщо у нас бюджет однаковий, Тараща Ставище, апарат Тараші більший, відповідно, витрати на утримання апарату більше. І подана інформація виглядала так, що ми роздули штат і викидаємо на його утримання гроші. Хоча, як справжні журналісти, я їм це пояснював, поясню зараз привселюдно, щоб вони це зрозуміли, повинні були порівнювати все. Площу громади, кількість населення, кількість адміністративно-територіальних одиниць, які війшли до складу, села, селища. І таке інше. Кількість навчальних закладів, кількість установ, кількість комунальних підприємств. І якби вони зробили об'єктивне порівняння, звідси випливло, що так як Таращанська громада більша в абсолютно усіх аспектах, вона потребує більшого апарату, а відповідно і більшого утримання апарату. Коли я їм сказав, що я готовий відновити з вами спілкування, тільки одна умова – ви повинні пустити сюжет, де ви порівняєте Таращу і Богуслав, абсолютно в усіх ключових моментах. Ця розмова була і місяць тому, і два місяці тому, але їм простіше позиціонувати себе ображеними, тому що голова Таращанської ОТГ їх ігнорує, там переховується і таке інше, аніж просто зробити якісний сюжет, так як цього передбачає журналістська етика і правила журналістики. Це ж такий маленький скандал, подивіться, від журналістів ховається голова ОТГ. Їм так зручніше. Тому умови щодо відновлення спілкування я трошечки зміню. А я готовий з вами спілкуватись в будь-який день без попередження. Ви можете приїхати, посадити свого журналіста біля мене. І він може провести зі мною цілий день. Від 8 години ранку до 10 години вечора, так як в мене зазвичай триває робочий день. Бути зі мною в машині, в кабінетах, на нарадах і таке інше. Але для цього ви маєте зробити якісний сюжет, де ви порівняєте Таращу і Богуслав в усіх ключових аспектах. Ця людина має бути оформлена у вас на роботі з трудовою книжкою. Вона має мати посвідчення журналіста і вона має мати профільний диплом журналіста. Тобто це має бути професіонал. В такому випадку я готовий до діалогу і ніяким чином від вас не переховуюсь. Тому давайте вчитись працювати і працювати якісно. І наші двері завжди відкриті для професіоналів. Друзі, дякую за увагу. І ще одне. Богуслав ФМ. Роблю вам публічний запит інформації, як звичайний пересічний мешканець Таращанської громади.
прошу вас надати в законом передбачені строки інформацію щодо кількості ваших працівників, розписати, хто з них оформлений в штаті, хто оформлений поза штатом, і також зазначити, скільки з працюючих журналістів мають профільну освіту журналіста. Чекаю на відповідь. Друзі, дякую за увагу. До нових зустрічей. Підсумки тижня на Богуслав FM.